Минув місяць від удару російської ракети по драмтеатру в Чернігові. В місті триває відновлення постраждалих від вибухової хвилі житлових будинків. 79 з них потребували поточних ремонтів, зокрема дахи. Роботи виконували обслуговуючі організації, переважно ЖЕКи, нині дахи готові. Окрім 6, які потребують капітальних ремонтів, йшлося під час наради у муніципалітеті 19 вересня. Зараз займаються підприємства склінням та заміною вікон. Активно співпрацюють також з міжнародними донорами, з партнерами. Що стосується 6 покрівель, які найбільше постраждали на житлових будинках, то по ним розроблена проєктна документація, укладені договори і підрядними організаціями активно виконуються роботи. Планово все до початку опалювального сезону буде завершено. Голова міського голови Чернігова під час наради також зазначив, що хотілося б, щоб з цієї трагедії зробили висновки, адже попри вину за удар, яка повністю лежить на Росії, є відповідальність чиновників за безпеку чернігівців. На жаль, я мушу констатувати, що наскільки я бачу, висновки від цього удару ніхто не зробив, отримуючи деякі документи, розпорядження від військової адміністрації, вчора я отримав номер 109. Я бачу, що міську військову адміністрацію набагато більше, ніж питання безпеки, цікавить питання землі. Питання виділення коштів на сесію міської ради на військові частини, на дрони, воно менше виявляється цікаве, ніж якісь земельні питання. Ну, для мене це, я чесно кажучи, був неприємно вражений від цього. Цільове призначення земельних ділянок, їх дуже цікаво в Чернігові. Ну, я про це часто говорив, що ми всі розуміємо, для чого вона була створена. А хотілося б, звичайно, щоб з таких трагедій робили висновки. І на першому місці, раз уже створена військова адміністрація, у них було в фокусі питання саме безпеки, а не грошей, землі, там, цільових призначень і так далі. Нагадаємо, більшість робіт виконується коштом міського бюджету. В муніципалітеті активно залучають допомогу благодійних фондів та організацій. Одразу після трагедії створили єдиний центр надання допомоги, де чернігівці в одному місті могли її отримати.